після карантину і локдауну це надзвичайна можливість побачити всіх колег, партнерів, друзів, журналістів. Для мене одна з найважливіших речей, які відбулися тут на Львівському медіафорумі, це саме відчуття спільноти. Очень понятно, интуитивно, даже для человека, который не понимает там украинский, есть хороший перевод на английский. Львів медіафорум, навіть не дивлячись на пандемічні часи, продовжує зростати, розширюватися. Відчуваєш цю професійну солідарність, ти відчуваєш, що ти можеш звернутися, наприклад, до старших колег за якимось досвідом. Дійсно, в нас є ще такий спільний фронт щодо захисту свободи слова. Особливо окреме дякую, що вдалося організувати білоруську большу панель, уділити білоруському питанню увагу.